У Харкові знову прогримів вибух, цього разу в ательє меблів на вулиці Римарській, це у центрі міста. За попередніми даними, ніхто не постраждав, однак вибух був таким сильним, що знесло частину стіни і вибило вікна. На місці всю ніч працювала слідчо-оперативна група. За даними правоохоронців, магазин належить волонтеру. З початку листопада це вже 8-й вибух у Харкові. Я спала і слышу, щось таке взірвалося. І я бігом скочила і до вікна, а там нема ніде нікого, нічого. Була охрана, вона була на другому поверсі і постраждала.